кожного дня з ранку до вечора буде. На Львівщині мер міста Золочів Ігор Гриньків оголосив безстрокове голодування від 14 травня. Про це сам міський голова повідомив у відеозверненні на своїй сторінці в Фейсбук. Так управлінець вирішив висловити протест проти самовільної забудови в центрі міста на площі Вічевій. Я оголошую безстрокове голодування до того часу, поки зможу. І кожного дня з ранку до вечора буду тут, щоб пильнувати, аби правопорушники, котрі тут чинять самочинне будівництво, його не продовжували. Мер закликає місцевих жителів прийти на площу з молотками і стукати, поки їх не почують в обласному центрі і не припинять цю несанкціоновану забудову.